Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Авторська лялька завжди цікава, вона відображає характер майстра. І сьогодні ми зможемо показати вам, як же її виконувати. До нашої студії ми запросили майстриню, це Тамара Гушко. Тамара принесла з собою ляльок, і ми тут бачимо і зайчиків, і янголів. І ось такі чудові ляльки, вони відображають характер власниці, я так думаю, так? Такий гармонійний, трошечки мрійливий. І, звичайно ж, ми сьогодні зможемо розказати вам, як їх виготовляти. Вітаємо вас у нашій студії, пані Тамаро, і дякую, що прийшли. З приводу ляльок, от з приводу того всього, що ви робите, виготовляєте, це справді така ваша натура, вона відображається в них? Я хочу поприветствовать всех телезрителей и сказать, что Тильда придумана, конечно же, не мной. Ее придумала Тони Финнергер, это норвежка. Это было еще в 1999 году. Поэтому этой кукле уже практически 20, а то с хвостиком лет. Вот. Но каждый мастер видит свою куклу, то есть Тильду эту же, да, и передает какие-то свои ощущения сам. То есть классическая Тильда, она 40 сантиметров. Плюс ко всему, она придумана Тони как куколка в пастельных тонах. Угу. Вот. І немає рота. От ще особливість, дуже цікава лялька, в якої емоції відображаються в очах. Это точно. Я хочу рассказать малюсенькую такую историю. Конечно, о Тильде можно говорить очень много, но именно эту историю я расскажу, потому как даже на выставках, когда я бываю, многие люди, вот когда смотрят на Тильду, они не понимают, почему у нее нет рта. Угу. А история такова. Тони придумала ее как свою лучшую подружку. А лучшая подружка должна быть с вами всегда в унисон. Ну, молчать. То есть, не молчать, нет. Она должна быть с вами в вашем настроении. А у девочек меняется настроение, ну, несколько раз, а то и 100 раз в день, точно. Правильно? Вот, поэтому она ротик не сделала. То есть, если нет рта у куклы, то есть образ незаконченный. То есть если хозяйка загрустила, а это же ее лучшая подружка, значит кукла грустит вместе с хозяйкой. Угу. Если хозяйка веселая, кукла веселая, вы в восторге. То есть все эмоции, которые вы ощущаете в течение дня, все вы можете додумывать. Очень хорошо это еще и для детей, так как это развивает воображение ребенка. То есть нужно ему просто рассказать эту историю, і він буде сам додумувати образ куколки. Насправді їх так багато, я дивлюсь і зараз дивуюся, які вони всі різні. Ось ця, наприклад, видно, що це балерина, вона танцює. У неї навіть є історія. Так. У моєї балерини є історія, откуда взялся именно вот этот образ. Я була как-то вот, ну, в центрі і увидела девочку. В обычном свитере, но на свитере была аппликация. Но она была, аппликация именно контур куклы, а юбка была настоящая. Ну такая, меня, да, пачка. И меня впечатлил именно вот эта вот картинка. Я понимаю, что это кто-то разрабатывал. Ну, в общем, а я внедрила уже в Тильду. То есть у меня получилась такая классическая Тильда. Дуже гарно. А ви отак от і шукаєте ідеї свої. Вони народжуються самі по собі, самі у звичайному житті. Конечно. Гарні ці всі ляльки, у неї класна така зачіска. І я ще помітила, що вони всі настільки різні, немає жодної, яка б була схожа на іншу. Всі абсолютно різні. Ось така, це, мабуть, така от більше дівчина. А це у мене фея. Ага, це у мене фея. У мене несколько фей. Не обязательно крылья, так как вот я уже, в общем, как бы шью кукол уже 6 лет и отталкиваюсь от спроса именно наших женщин. То не все женщины хотят фею с крылышками. То есть достаточно, что у нее есть там, вот посмотрите, в той руке. У неї є клеточка. Да, у нее есть клеточка с птичкой. Угу. Она такая весенняя фея. Теперь дуже гарна. Така ніжна-ніжна. І вот виконана у такому сучасному, і я би сказала, такий селянський трошки стиль. Да. Угу.
Вот эта фея домашнего очага, посмотрите, она с домиком. А домик тоже не просто так, он символичен. То есть дом полная чаша. Кто, ну, кто приобретает такую куколку, то есть она становится берегиней дома. І береже ваш очаг. Але ж вони такі сучасні. Ви бачите, вони берегині, але вони не якісь бабусі. Так? Вони ще не мають такого досвіду. Вони молоді, дуже гарні. І такі от приємні ляльки, які можуть бути десь прикрасою інтер'єру. Конечно. Вони можуть стояти в тому місці, де, наприклад, у вас столик, чи там, де ви частіше буваєте. Можуть навіть біля вашого ліжка бути. Вони м'якенькі. Тобто це справді така зручна лялька для будь-яких випадків. Вона може бути і на кухні, і у вашій вітальні, і де завгодно. З приводу матеріалів, чи є якісь особливості, коли ви виготовляєте тільду? В принципі, я стараюся використовувати, звісно, тільки хлопок, але хочеться какого-то разнообразия, опять же, да, и вот у нас вот в синем платье, она такая более современная кукла, у нее есть такая сумочка, можно на ней ближе подивимось, ой, яка в неї сумка, так вона прям по моді одягнена, і дуже гарна сумочка у неї, і ми зараз їй трошки поправимо зачіску, бо вона поки йшла до нашої студії, вона трохи тепер повинна причепуритися обов'язково. Взуття, яке в неї гарне, такі от, як чобіточки нібито, невеличкі. І така от дуже гарна модна сумочка. Це теж плід вашої фантазії, правильно я розумію? Так? Да, що правильно. Хотілося просто створити саме таку ляльку. А вона виконана взагалі за якимись, мабуть, принципами, так? Ну, взагалі, от лялька Тільда, що повинно бути? От довжина, ви вже сказали, 40 сантиметрів, це стандартна класична довжина. Да. Тіло і ніжки теж якось повинні розділятися. Ну, це така пропорція, яку дала сама майстер Тоня. Угу. Вот, она дала эту форму, а я уже ее просто немножечко вытянула. Моя тельда 48 сантиметров. Ну, каждый мастер под ноги себя. Ноги довше у вашей? Все, все длиннее. Все. И ручки, угу. И тело, и ножки. То есть я ее немножечко вытянула. Есть мастера, которые делают метровые. Метровые. Угу. Ну, мне это как-то вот тяжело. И не в каждый интерьер метровую как бы тильду захотят, в принципе. Звичайно, так. Лялька повинна бути якоюсь теплою. І, звичайно, якщо вона така нібито як портретна лялька, наприклад, вона відображає ваші інтереси, ваші захоплення. Вона може бути такою, як ви. Чи доводилось вам виконувати саме такі замовлення, коли ви виготовляли портретних ляльок? Да, я виконувала такі закази, мало того, я виконувала свадебні. И заказчики просили сделать максимально похожими, то есть мне пришлось, вот я взяла мальчика, потому что мальчиков я делаю только под заказ. Угу. Это у меня единственный мальчик, ну как бы для того, чтобы его показать. Под заказ мальчик, он всегда выполняется дольше. То есть просто есть куклы, у которых просто пришита юбочка. Ну, вот у нас, да, вот. А есть куклы со съемной одеждой тильды. Вот мальчик один из них. То есть у него все снимается. Ботинки, брюки, свитер. Некоторые заказывают там с часами, с барсеткой. То есть есть такие. Сколько всего. И все это, да, и все это очень маленькое. Это очень кропотливый труд. Вот. И у меня была одна пара, которая заказали на годовщину свадьбы, но у них уже была 10-летняя дочь из Киева. Вот. У них были костюмы из, ну, вышиванки. Вышиванки, джинсы, в общем, очень современный такой подход к годовщине свадьбы, я считаю. И я сделала вместе еще и девочку им, конечно же, дочку. Ну, как это, годовщину все отмечают, а ребенок нет. Тато, мама и дитина, звичайно, так. И все они были схожи? Ну, на максимально сделано. А цей хлопчик, це ж хтось? Так? Это да. Теж. Да. Він знає, що він зараз в ефір. Он знает, да. Дуже гарний. Можна зробити даже з бородою. То есть я даже делала з бородою, з усами, ну это, конечно же, опять же, я вам скажу, очень тяжело делать, но приходилось так, и такое. А як же, носа немає. А ви, носа а ви все одно туди причепили бороду якимось чином. Смотрите, можна зробити брови мужчині. Он уже сразу становится брутальнее.
Если борода, это вообще другой образ начинает. Так. Ну, в общем, с мужчинами мне больше вот интереснее с ними работать. Треба щось комбінувати, придумувати, волосся якесь чіпляти. Прическа, да, у мужчин очень сложно делается. Вот у меня вот этот принцип, да, это я просто, вот как у девочек, просто нитки пришивала. А есть, если хотят, допустим, мужчины короткую стрижку, ее не возьму. Ну, очень сложно сделать. Я же думаю, я нитка не показывает, ну, не такой эффект получается, как ожидает заказчик. Поэтому я пришиваю эту каждый стежочек, каждую вот волосинку, точно как на фото. Ну, это очень сложно. Я себе уявляю, скільки вам доводиться робити такої роботи кропіткої. Ви принесли з собою заготовку. Ми зможемо сьогодні якось її допрацювати? Чи що ми зможемо зробити? Доділити ми її не зможемо, но я покажу хоча б якісь ази от по пошиву, тому що дуже багато просять, проведіть мастер-клас. Я не могу провести мастер-класс, так как я сама шью куклу, вот обычную, самую простую, я не знаю, какую показать, ну вот хотя бы вот эту, да, смотрите. Ну не дуже вона проста, я вам скажу. Ну, скажем так, сережки там, ну вот аксессуары, да, а в принцип, то есть один, я делаю, вот, допустим, вот мои заготовочки, вот наше тело, это будущая кукла будет. А что всередине, чем вы ее наполняете? Алофайбер, вот я взяла, немножко вам вытащу и покажу. То есть это все продается в магазине. Вона повинна бути м'якенькою, дуже щільно, її не треба набивати, так? Ну, смотря как хто хоче. Я делаю середню наполняемость, потому что если она будет вот одна из моих первых кукол, подержите ее. Такі гарні, яка сукня в цієї ляльки, і светер, мабуть, знімається. Це ж теж янгол, бачите? Які крильця гарні, тепленький такий, він зимовий. Зимова дівчинка, зимова дівчинка янгол, і в неї такі чобітки високі, бачите? І пришито все там, і навіть прикрашені у стилі цієї сукні. Коричневих тонах, дуже гарна така вона ляличка. Вона під каву, так? Для кави. І тут видно, що стільки воланів, стільки всього зроблено. І ще можу показати, як тут всередині. Бачите, основа, на основу пришито все і пришито вже до самої ляльки. Тобто, їй не знімеш ось цю сукню. Платі ні, у цієї ні. Але светр, я думаю, що за бажанням можна зняти светр. Знімається, так. Дуже гарна зачіска, теж такі вони всі особливі, ці лялечки. Я поставлю її назад, нехай вона тут відпочиває, з нами сидить. Кстати, у цієї кукли класична прическа Тільди, це класична. Тобто, ось така вона повинна, в принципі, бути. Але зараз таке різноманіття, як же не зробити такі зачіски? Ось така, кофейна, шоколадна фія з конфеткою. І в неї цукерочка є? А, ось вона. А, ось, подивіться, яка гарна. Сумочка у вигляді цукерки шоколадної. Ну, така, можливо, з кавою трошки, так? Як карамелька. Карамелька. Ой, ну просто супер. Неймовірна лялечка, теж дуже гарна. Я навіть не знаю, яка з них краща, бо кожна чимось своїм відрізняється. Гарні вишиті ось тут аксесуари. І вони ж повторюються і на цукерці, і тут повторюються на чобітках. Тобто видно, що весь образ продуманий від самого початку і аж до кінця. І тут ми бачимо, що навіть є із натуральних теж тканин, пришито все, і ось такий от ключик. Видно, що це феєчка. Ось так вона виглядає. Дуже гарна. Ну і, пані Тамара, якщо ми взяли вже за основу цей верх, так? Це він у нас залишається. Ми тепер до нього пришиваємо ніжки? Смотрите, ну, для начала мы прошиваем сначала все ткани, потом мы заполняем их наполнителем, вот ручки, оставляем где заполнять. А вот у нас ножки, но заполняем их не полностью, потому что для того, чтобы они сгибались, сидіти повинна, конечно, так. Мы должны сначала прострочить, а потом донаполнить, соединить ножки с тельцем. Ну, це таке, скільки якби, роботи, да. Так, це собі, це лише потом, основа. Да. Потім, коли ми вже присоєдиняємо ножки і туловище, от у нас заготовка юбочки. Я спеціально не срізала вот эти вот ниточки, которые остаются. Ну, щоб видно було, щоб, як да, це щоб люди понимали, що не сразу вона така красива, що є вот нитки, все это, конечно же, срізається. Вот, потім ми пришиваємо юбочку.
Ой, яка гарна. А тільки потім буде. Ми пришиваємо, да, ручки. Після спіднички вже пришиваються, да, руки. Буде неудобно пришивати юбку, якщо ручки будуть пришити зарані. А якщо буде з багато воланів, наприклад, і будуть отакі от прикраси, як у вас, то теж пришивається все тогда... до спіднички, так? Ну, от, смотрите, юбку ми зробили, у мене є ще вдома таке кружево, тобто, коли я її буду завершати, я це кружево пришью сюди, наверх, на ручки, і потім тільки соединю все. Ну, то есть, волосся – це в самому кінці. Конечно, прическа, макияж – это в самом конце. І макіяж припудрити її чимось треба, так, трошки? Немножечко. Это обычные румяны. Любая женщина имеет румяны, то есть вы берете просто ватную палочку, все добавляете и подкрашиваете. Ну просто, знаете, кожного разу дивуєшся, як з'являється така кількість майстрів неймовірних. І кожен майстер чимось особливий. Пані Тамаро, мені настільки приємно, що сьогодні ви принесли таке різноманіття до нашої студії, але ж ми ще не все показали. А окрім лялек, у вас є ще зайчики. Це вже, мабуть, это ви готуєтесь моя... до свята, так? Ви знаєте, це моє ноу-хау. Это вы первые, которые увидели. Еще я ну, даже мы фото... вам дуже вдячні, да, что вы показали нам. Я еще не делала даже фотосессию, еще не показывала это в интернете. То есть вы самые первые. Вот это у меня пасхальные зайцы. Вот. Дуже они, гарні. Кстати, могут и стоять. И стоять, ну, у вас скользкий, да, получается, столь... Стоїть. Да, он будет стоять. Вот он стоит. Угу. Вот у него есть хвостик. А він теж виконаний от так, в такому принципі, як, да, да, як тільда. Да. Вушка такі гарненькі. Це ви продумали, это, так? Нет, ви розробили? Це я взяла у Тоні Фінергер. Вона, правда, там робила чашку. Нет, это была, по-моему, грелка для чайника, и на этой грелке просто была аппликация, а я из этой аппликации уже сделала, ну, как бы, зайчика. Ну, вы все одно робите их по-своему, все одно, есть, кожний, да, зайчик, да, він не схожий на іншого, і ми бачимо, які вони гарні, кожен зайчик оздоблений чимось своїм, є морковка в одного, бантик в іншого, тобто такі от дуже особливі зайчики, які, ну, просто неймовірно будуть виглядати в тому кошику, якщо це буде пасхальний кошик, то там буде пасочка, будуть яйця, буде оцей зайчик, це ви будете найкраще, мабуть, на, у вас на столі все це буде, так? І взагалі, конечно, вдома цей зайчик потім залишиться. Я хочу ще показати ось цю принцесу, з вашого дозволу, да, так? Можна, да, показати? Да, очень красиво. Дуже гарна в червоному стилі, мабуть, вона більше до Дня закоханих підходила, але мені здається, вона може підходити до кого это і до чого любви завгодно. Ага, ось вона. Вона не случайно з сердечками, вона не случайно іменно сумочкою, с сердечком. Это тоже фея, правда, без крылышек, ну я же еще раз дуже гарна, така ніжна, да, тендітна. Да. Що мені найбільше подобається, що вони такі натуральні, їх хочеться отак аж прямо взяти до себе, пригорнути. І що і ще дуже добре, що вони рухливі, у них все тут таке м'якесеньке, і ці от бантики на ручках, бачите, не просто ви пришили, а ви ще й зав'язали бантиками, такі от у вигляді сердечок, дуже все гарно доповнюється. Десь знайшли ви ще й таку тканину з сердечками. Ну, тобто, насправді, роботи тут було багато. І скомбінували з таким горошком. А горошок – це взагалі, він класичний, і він підходить, мабуть, до усього, до будь-яких варіантів. У нас є ще кошик. Кошик, янголи, є ще пташки. Ну, пані Тамаро, ваша творчість, вона, мабуть, безмежна. Бо прикрасити якусь гілочку, яка у вас є в інтер'єрі, ось такими гарними пташками, це теж просто буде неймовірно. Пташки, якщо там будуть янголи, і пташок буде багато, не одна пташка, а, наприклад, там дві-три. Так, ви уявляєте, як це буде виглядати? І ваш інтер'єр, він доповниться красою, теплом. І от зараз весна, і такі святкові дні. Звичайно ж, хочеться, щоб свято було в кожному домі. Отаких пташечок можна теж нашити, так? Зробити лекало і понаповнювати їх ось таким файбером можна, чи там навіть, ну, чим завгодно, так? Якщо ні в кого немає, то можна ватою просто звичайною, так? Конечно. І вони теж будуть гарно, конечно, виглядати, будуть такими об'ємними і будуть радувати ваше око, так? І будуть прикрасою для інтер'єру. Можна причепити сюди, ну, от я бачу, що у вас тут такі гарні бусинки, як для очей, так? Да. Можна домалювати носика, а можна
можна залишити і так. І звісно, теж ці пташки будуть гармонувати до вашого інтер'єру. Головне, щоб це було бажання. І я вам дуже вдячна за те, що ви принесли оцей настрій весняний сьогодні до нашої студії, що так тепло зараз у нас тут і затишно на душі, бо дуже багато різних таких прикрас, які справді можуть усім нам дуже сподобатись. Пані Тамара, дякую вам, дякую ще раз. Будемо чекати іще вас у нашій студії, бо творчі люди, вони завжди з ідеями. І я впевнена, що от ще трошки, і у вас знову буде купа ляльок, яких можна буде показати нашим глядачам. Ну, а ми зустрінемось за декілька хвилин.